Вітаю, шановні друзі по Фейсбуку, шановні підписники мого каналу на Ютубі «Квіти України». Хочу поговорити про бузок. Я дуже люблю бузок, особливо цей сорт. Це такий сорт, виведений був в Москві, і назвали його «Красавиця Москви». Ну, реально дуже гарний сорт. Він розцвітає сіро, таким рожево-сірим, а потім стає білим і вибілюється в кінці цвітіння. Дуже гарний сорт. Купити відводки я не змогла, тому купила щеплений. І думала, що це дуже добре, тому що не буде рости поросль, і він буде рости деревом, але щеплений він на бірючину. І через декілька років, через років, мабуть, 5, я помітила, що починає відростати бірючина. В одному кущі вона виростає прямо далеко тако збоку, а ось в цьому кущі вона росте прямо всередині самого куща, і подивіться, яка вона вже вимахала. Бачите? Ця бірючина за 2 роки. Я її вирубувала в 21-му році, але вона вимахала, от, і навіть дала таке чорне на чорні ягідки такі, бачите? Тепер треба вирубувати їх знову. Тому, якщо ви думаєте, що ви купите щеплений кущ, і все, і ви забудете, і нічого вам не треба буде робити, він буде дуже гарний. Ні, ні. От така біда у мене з усіма щепленими кущами цього сорту. Купила я кореневласні польські два сорти. Блідо-лимонний Prime Rose і фіолетовий Sensation, там нема такої проблеми. Там просто росте поросль, я її відкопую, відсаджую, дорощую і продаю. От. А тут росте бірючина. От так. Так що думайте, коли будете вибирати, який саджанець вам купляти. Чи щеплений на бірючину, чи корневласний. Всього найкращого вам, дорогі мої друзі.